Аплодуємо. Тече слина. Аплодисменти, руки болять, тому що депутатів стало 300. Боже, яке прекрасне досягнення! Нарешті стало на 150 менше дармоїдів, кажуть люди, які голосували за нашого президента. Бо він це їм пообіцяв. А я, мені завжди з того смішно, тому що, ну, по-перше, хто взяв слово е, цифру 300? Відки? Чим це проаргументовано? От що саме 300? От не 250, не 290, не 274, не 302, а власне 300. Отак От на око. Давайте зробимо 300, тому що, знаєте, дуже гарно звучить 300 спартанців або щось там ще 300. Мені важливо, ну мені здається, що важливо не, не те, скільки їх є, а як їх обираються. Українцям своїм рибкам гупі всунули в бузю цифру 300. 300 депутатів скоротили, які молодці. Але забули сказати, що в нас діє Виборчий кодекс, який є абсолютно жахливий, я хочу сказати. І там ми забули кілька норм, які знаєте, пройшли мимо. Я вам хочу на цьому наголосити на увагу. Зокрема, в цьому виборчому кодексі є така, є така, така фраза, яка дуже цікаво буде використовуватися. Виявляється, будь-якого кандидата в депутати можна буде зняти з реєстрації увага. На підставі аргументованого звернення СБУ. От, наприклад, це звернення, це не вирок, це не звинувачення, це просто звернення СБУ на предмет, що такий-то, такий-то підозрюється, ви знаєте, в чомусь там, в чомусь там в якихось страшних діях, Значить, тільки на підставі звернення, а не доведеної вини, будь-кого в цій країні знімуть з виборів. Ви хочете далі говорити про 300 депутатів? Далі у нас за тим виборчим кодексом будуть так звані відкриті списки, але щось забули сказати, що перших дев'ять місць у списку кожної партії автоматично стають депутатами. Тобто їм не треба рухатися всередині списку, що є, в принципі, основою відкритості списків. Оці дев'ять стабільних місць, які далі будуть продаватися по мільйону півтора, вони лишаються. Це підписав Зеленський. Він консервує цю закритість прохідної частини, титульної частини списку. Мені здається, наші люди, особливо десь там по селах, в глибинці, вони не будуть розбиратися, що треба ставити дві галочки: одну за партію, другу за кандидата. Вони просто будуть ставити за партію, за кандидата не будуть ставити, ну, бо не звикли. І далі все одно залишається фактично принцип закритих списків. Придумали далі, Наше нам взагалі 300 депутатів. Якщо вони обираються в країні, де не є заборонена телевізійна реклама. А я наголошую, через телевізійну рекламу саме цей президент став президентом, через телевізійну рекламу всі вибори перетворені в змагання телевізійних роликів і просто сценарних, сценарних планів, як гарно хто краще зніме свою рекламу. Плюс у нас за цим виборчим кодексом запроваджуються безлімітні фонди виборчих. Тобто олігархи можуть закачувати в виборчий фонд скільки хоч грошей, безлімітно. Плюс застава 4 мільйони. Це означає, що партія, яка захоче з тих своїх 300 спартанців завести в парламент, має бути партією мільйонерів. Партія, яка не має достатньої кількості грошей, це 4 мільйони тільки застава в ЦВК, не рахуючи видатки на політичну рекламу, яка лишається, яку ніхто не скасовує. Тобто, далі за цим. За логікою зеленського, логікою зелених, цих зеленої влади, це далі вибори є виборами олі, олігархів, мільйонерів серед мільйонерів. А ви кажете про 300 далі. Я би казав не про 300 говорити і не про е, смішну цифру, яка не має обґрунтування, тому що, на мій погляд, достатньо і 100, або 150. Тут мені деться трошки інше. Якщо ви вже так хочете робити зелені реформи в парламенті, то я би казав. Обмежити інші справи. Обмежте, будь ласка, каденцію депутатів до чотирьох років або бажано навіть до трьох. Зараз вони сидять по 5 років. І введіть, якщо ви дійсно хочете оновити еліти і так далі. Будь ласка, введіть заборону. Заборона бути депутатом більше, ніж дві каденції підряд. Ця заборона є для президента? Є. Ця заборона є для інших виборних посад, є. Чому не може бути заборони, от не можна більше двох термінів бути на посаді для депутатів ввести? У нас є депутати, які з 98-го року є депутати. У нас є депутати і політики, які по 20 років не виходять з парламенту. Чому б їм не заборонити? От, власне, обмежити термін перебування на депутатському післі двома термінами, і все. І далі ти не маєш права балотуватись. От такі речі, як би ввести. Тоді вони будуть дієвими. А також такий голий популізм. Дармоїдів скоротили до трьохсот, але лишили всю систему, яка їх обирає повністю в олігархічному стилі. На ну, який сенс? Ну я розумію, що рибкам гупі це сподобається. А я би взагалі пропонував президентові зробити по-справжньому по-чоловічому. Пане президенте, розпустіть цей парламент. Я вже чув, він якось говорив про те, що і ці зіпсувалися вже, і цих треба міняти. Розпустіть свій парламент. Розпустіть тих дармоїдів, які вже попалилися на поліграфі, на 5 тисяч доларів доплати, на кнопкодавстві, на відстоювання лобістських інтересів. Розпустіть їх і підіть на нові вибори, і тоді докажіть, що ви зможете без підтримки Коломойського. Що ви зможете без плюсів? Що ви зможете без величезних можливостей фінансових заліпити всю країну бікбордами, зробимо їх разом? От вийдіть в чисту політичну конкуренцію, і довідіть, чи зможете ви повторити свій успіх? Ну, але знаєте, це ж треба мати мужність, це ж треба самому собі трошки піднапрягтися. А це ж набагато простіше риб, рибкам гупів, ліпити якісь, розумієте, легко засвоєний. Корм для того, щоб вони далі забули і куплялися лише на голий популізм. Ну ось так. Думайте про це.